Вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні я збираюся торкнутися дуже непростої теми, тільки торкнутись. І саме ви, після перегляду сюжету «Шануймо старість», спонукали мене, щоб її сьогодні запропонувати вам. Тема називається «Життя прожити, не поле перейти». Мабуть, над цією темою задумується кожен. В кожного своє життєве поле, життєва своя нива. Поле перейти то, і то не просто, особливо коли стерня, не просто, щоб не поколоти ноги, а це ж життя. А що таке життя? Життя не пустощі і не розвага, життя навіть не насолода, життя – то велика праця. А далі із класики. Найдорожче в людині – це життя. Воно дається їй один раз, і прожити його треба так, щоб не було надзвичайно боляче за безцільно прожиті роки. Щоб не пік сором за дрібне і непотрібне у цьому житті. Я, готуючись до передачі, відкрила свій щоденник і уривок із його запису, датований вереснем 2015 роком. Задумалася, пишу, як живемо, чому буває так незатишно в світі, чому у ньому, створеному Господом, який є любов, так багато зла і ненависті, страждань багато, чому люди холоднокровно вбивають своїх братів, а в сім'ях багатьох немир і негаразди. Помимо природних бід, від яких людство страждає, існує безліч таких, які самі люди здійснюють. Війни, злочини, брехня, насильство, несправедливість, образи. Люди гинуть від слова і від руки свого ближнього. Чому? Навіщо це допустив Господь? Господь? А хіба не ми самі? Мудрі люди, святі отці нас навчають. Все зло, яке людина наносить собі, живе важко, складно, чи своєму ближньому, знаходиться в прямому, очевидному і гострому конфлікті з тими законами, яких повинен дотримуватися, тобто з Божими. Бо ж хіба Бог дає комусь чорну душу? Ну скажіть, ні. Звичайно, ніколи. Вона чорніє від наших помилок і вчинків, несумісних з Божими заповідями. Помилки наших праотців дуже дорого обійшлися людству і самому Господу, який прийняв образ людини і мученицьку смерть на хресті. І кожна секунда нашого тут і зараз є причиною того, що пройде в цю мить через рік в нас, чи в сусідньому будинку, чи в іншому кінці галактики, бо немає нічого випадкового в світі. І все по волі Божій, але не кожна подія є кінцевою метою промислу Божого. Щоб далі не філософствувати, а воно просто напрошується, виникає питання, що як же жити, щоб було нам добре. І знову ж таки, той же рік потрапила мені до рук поезія Павла Хорошка. Ця поезія мені дуже сподобалась, і я в скороченому варіанті познайомлю вас. На початок було там написано, ми всі перехожі в цьому світі, це народна мудрість. А на каблучці царя Соломона написано, все минає і це мине. Дійсно, як день міняє ніч, як
все зло змінюється добром, а часом і навпаки, ну, все міняється. То як же пропонує нам хорошко жити? А так, дуже лаконічно. Проходячи мимо церкви, хрестись, проходячи мимо бідних, ділись, проходячи мимо юних, не злись, проходячи мимо старших, схились. Мимо мудрих, постій, мимо дурнів, не чуй їх. Мимо щастя, зорі, мимо щедрих, покушай. Мимо честі, бережи, мимо обов'язку, не ховайся, мимо почуття, не соромся. Мимо болі тримайся, мимо жінки шануй, мимо слаби не тішся, мимо правди цінуй, мимо грішних надійся. Мимо пристрасті відійди, мимо чвар не сварися, мимо лесті мовчи, мимо совісті бійся. Мимо п'янства не пий, мимо гніву смирися, мимо горя заплач, мимо болю мужайся. Мимо брехні не мовчи, мимо злодія не крадись, мимо наглих скажи, мимо богих ділись. Мимо влади не вір, мимо смерті не бійся, мимо життя живи, мимо Бога відкрийся. Хочу сказати ще одне. Недаремно в народі існує цілий ряд присливів і приказок, знову ж таки до народної мудрості я звертаюсь, які навчають брати уроки з цих простих лаконічних висловів. Кажуть же, як постелишся, так і виспишся, як баєш, так і маєш, як посієш, так пожнеш. І знову, бачите, я вам тримаю, перед вами тримаю в руках нашого вже знайомого, відомого, багатьох є настільною книжкою поради мудреця карпатського Андрія Ворона. І продовжуючи ті прислів'я, в нього теж є дуже такі цікаві поради. Весело думаєш, здорово живеш. Держи ноги в теплі, голову в холоді, черево в голоді не будеш хворіти і будеш довго жити. Позирай під ноги, гроші не знайдеш, зате ніс не розтовчеш. Такі прості, але такі, знаєте, перевірені життєвим досвідом. Три камені земного життя. От важливо що. І як добре, аби кожен із нас задумався над, дійсно над цими трьома каменями. Ви знаєте, перший камінь, він і для себе, і для нас рекомендує потрібність. Щоб я був потрібний іншим, щоб я був потрібний Господу і був потрібний собі. Ось які три камені, на яких має постати земне буття. А яким бути? Так коротко, я просто здивована. Він каже, мені дуже подобаються слова одного мудреця. Пан своєї волі, друг своєї долі і слуга своєї совісті. Ну що можна краще сказати? Радить не воювати силою, бо всяка сила викликає опір. Ну, хіба ви не бачите в родинах? І якби хтось із нас не поступався, то рід людський давно згинув би. Коли ми не відповідаємо зло на зло, тоді зло заклинається і припиняється. А якщо відповідаємо в житті, то отримуємо наступний удар зла ще більший. І дуже важливо, він каже, не суди, бо ж нема справедливого суду, тільки Божий суд. Справедливий, а не помильне тільки милосердя. Ну, ми про милосердя з вами говорили. І ще він пропонував наповнити щастям кожен свій день, втішатися з кожної своєї справи, сподіватися тільки на краще, робити те, що найкраще вдається,
Головне – робити добрі вчинки. Основне для мене – світло, яке я шукаю і яке сам намагаюся нести іншим, як той світлячок, що крихіткою світла пом'якшує ніч. Я знаю, що ніч мені не передбороти, але я однаково свідчу. І ще він просив: будьте вдячними. А я хочу сказати, що вдячність – це є матір'ю всіх молитов. І завершити нашу зустріч я хочу словом про вдячність. Спасибі тобі, Господи, за кожен день, за кожну мить, що мною вже прожита, за щастя, що родилась на землі, за те, що хочу і можу я добро творити. Спасибі за щасливу ту зорю, що шлях мій через вічність осяває. Усяй від цьому й зараз я горю, вона мене на крилах підіймає. Спасибі тобі, Господи, за тих, що тут і зараз, і зі мною поруч, за те, що вогник наших душ горить, що разом ми і в радості, і в горі, за землю у світанках голубих, за щедрі всі дари, які дарує осінь, за дивний смак джерельної води, за песень чарівних небесну просень, за сонечко, за вітер і за дощ, і за веселу посмішку дитячу, за те, що крізь ріки, роки зі мною поруч йдеш, за те, що в кожному тебе я завжди бачу. Спасибі тобі, Господи, за те, що в біді ніколи не лишаєш. Ти нам віддав своє життя земне, взамін нічого в нас не вимагаєш. Спасибі, Господи.